Привіт, друзі, на моєму каналі My Little Nastya. Сьогодні у нас буде розпаковочка ось такого бокса від Mr. Scrubber. Тут різні б'юті-штучки, тому, друзі, у нас сьогодні буде б'юті-тайм. Це, до речі, один із подарунків, який я знайшла під подушкою, саме на День Святого Миколая. Ще ось така шапочка, дуже прикольна, на різні фоточки, ну і ще просто, щоб поносити її. Солодощі, звичайно, і ще хайлайтер, який я дуже хотіла. Давайте я трішки візьму і покажу, як він блистить. Мені дуже подобається, його ще дуже легко розташовувати. Ну а тепер відкриваємо наш бокс. Вау, скільки тут всього! Це в нас чарівна пудра для ванни. О, я знаю пудру для ванни, це така класна штука. Ой, потрібно протестувати, мені вже дуже цікаво. Далі тут бомбочка з полуничкою. Ось така вона класна. Так, тут в нас антисептик для рук. До речі, я хотіла собі придбати антисептик. Ось, і тут ще є ось такий. Мені цікаво, який в нього запах. Скільки його потрібно, я вже не пам'ятаю. Давно антисептиком не користувала. Приємний запах. Все, тепер в мене чисті ручки. Так, а це в нас переливається, так? Боді шиммер. О, прикольно. У нас буде тепер тіло блистіти. О. Так, я, до речі, ще ніколи таким не користувалась. Ой, багато. Мама, давай свою ручку. Опа. Ну все, краса. Тепер шкіра наша Настя буде так гарно блистіти. Ой, така клас. Блискуча засмага. Дивіться. Аромат такий приємний. Дуже приємний. Мені щось нагадує. Щось смачненьке, солоденьке. Да. Гель для душу, солодка гуава. Ого. Так, який тут запах. Ну, ми вже знаємо, який запах, але... Ай, там був всередині ще один. Бульбашка ще одна була, але вона вже лопнула. Все, і ця вже теж. До речі, він такого яскравого кольору. Прям такий рожевий-рожевий. Бачите, тут теж видно. Клас. Далі. Це в нас молочко для тіла з ефектом легкого сяєва. Так, запах. Звичайно, потрібно понюхати. Теж приємно. Це в нас скраб. Ароматний цукровий скраб, солодка гуава. Знову солодка гуава. Скраб у нас ось так. Давайте лопаємо. Ось таке сердечко вийшло. Який приємний запах. АСМР можна робити. Ти вже так хочеш до мене, йди сюди. Опа! Тефі і Тімошка теж отримали подаруночки для Тіфусі. Скоро дам тобі смаколики. І котик. І красунчик. Так, далі в нас натуральне мило ручної роботи. До речі, в нас вже таке є. Цікаво, що тут. Опа. Оп, оп. Колекція поповняється. Ось таке мило. Попереднє у нас яке? Жовтого кольору? Так, попереднє у нас, напевно, жовтого кольору було. Теж дуже приємний дуже запах. Дуже приємний аромат. Так. І коробочка. Натуральна тверда піна для ванни. Це як? Цікаво. Оп. Піна для ванни тверда. Ой, класна штука. Такі тут кольори класні. Теж дуже приємний запах. Ой, клас. Беремо, натираємо і буде пінна для ванни. Крем для рук. В мене вже є такий, напевно. А, в мене є такий синенький, точно. Дуже приємний запах. Синенький я відарувала брату своєму старшому, тому в мене буде поповнення і в мене буде такий самий, але рожевий. Ой, класний. Так, далі в нас тут скраб для шкіри голови з аргановою олією і кератином.
Це для того, щоб гарно очищати шкіру голови і волосся буде рости. Ой, який він приємний! Клас! А запах? Прикольний. Ну що, друзі, ось такий тут б'юті-набір. Я дуже задоволена. Звичайно, ми з мамою будемо цим всім користуватися. Все таке прикольне, класне. Запах теж дуже приємний у кожного продукта. Ой, ну все, кайф! А це смаколики для наших тваринок, для Тефі та Тімошки. Вони їх просто обожнюють. І ще, до речі, є ось така в нас новиночка. Це зубна щітка та зубна паста. Будемо чистити зубки нашій Тефі. Є ось такі кісточки, тут смаколики на паличці. І ще ось такі от палички. Тефі їх дуже любить. До речі, вони для чистки зубів, так сказати. Тефі, тримай. Тримай. Опа. І все. І побігла. І смаколики для Тіма. До речі, ось ці з курочкою йому дуже сподобались. Тімошка, пішли їсти. Ні-ні-ні, ти їж свою кісточку. А це котику нашому. Ого, кісточку заберемо. Смачного, кот. І зараз, до речі, Тефі, ми з тобою будемо чистити зубки. Це в нас сама паста, щітка ось така. Є більша насадка, поменше. І ще ось такі от на пальчики можна одягати. Це зубки чистити, щітка, а це масажер. Ого, просто ось така прозора. Це як гель. Опа. Я першим разом досить. Є. Мені.